2014-му за долею флагмана українського флоту гетьмана Сагайдачного спостерігала ледь не вся Україна. Фрегат боровся із сомалійськими піратами в Аденській затоці у рамках міжнародної операції ЄС «Атланта». І саме повертався додому. В Росії повідомили, що екіпаж перейшов на їхній бік і прямує до Севастополя. Щоб довести, що це брехня, моряки підняли у повітря вертоліт і зробили ось таке красномовне фото. Це рішення ухвалили після дзвінків рідних, розповідали члени екіпажу у 2014-му. Спочатку це було сприйнято як шутка, але коли люди почали дзвонити з нашої родини України, тоді ми зрозуміли, що деякі люди в це вірять і були крайне возмущені. Сагайдачний фрегат, який окрім арт-установок, оснащений зенітно-ракетним комплексом «Осар», активними бомбометами, морськими мінами та глибинними бомбами. Це головна бойова одиниця флоту. Втім, вже цього року збігає термін його експлуатації. Кораблю виповниться 26 років. Та на пенсію флагман не спишуть, модернізують. На це виділять 91 мільйон гривень. Іде модернізація по окремим бойовим частинам на нашому фрегаті «Гетьман Сагайдачний». І ми будемо піднімати оберти саме по відновленню обороноздатності держави і забезпеченню наших інтересів на морі. З корветом «Вінниця» ситуація набагато гірша. Йому вже більше, ніж 40 років. Як жартують військові, за людськими мірками «Вінниця» відсвяткував своє 120-річчя. Його завдання – протидіяти підводним човнам, охороняти кораблі на переході морем та слідкувати за державним кордоном. Потребує, безумовно, ремонт корпусу, силових установок, але озброєння робоче, все. Навігація є. Є шляхи щодо його модернізації, які б збільшували потенціал цього корабля. Є ще два судна, які умовно можна назвати бойовими. Середній десантний корабель «Юрій Олефіренко» 70-го року, який радше годиться для навчань. А також ракетний катер «Прилуки». Останній, попри солідний вік, єдиний ракетний катер в складі ВМС. Втім, ракет в Україні немає. Всі у Криму. Військові експерти вважають, що служити українським кораблям залишилося недовго. Флот зараз, скажімо так, в глухому куті, він вирішує фактично, ну так, за великим рахунком, завдання глухої оборони на випадок десанту. За нашими прогнозами, якщо не будувати собі кораблів, то десь приблизно до 20-25 року він, наш флот просто фізично зникне. Стратегія ВМС на найближчі 10 років – створення москітного флоту, який ще називають «вовчою зграєю». Це означає, що основною бойовою силою будуть малі катери, які зможуть миттєво нападати на противника. Відносно дешеве і швидке вирішення захисту на морі. Втім, досить обмежене у своїх функціях. Він становиться найбоєготовим при хвилюванні моря більше 3-4 балів. Фактично, неспроможне діяти ефективно. Першими москітний флот поповнили малі броньовані катери типу «Гюрза-М». 2 роки тому таких побудували 4. Їхнє завдання – патрулювання прибережної зони та боротьба з малорозмірними суднами. Олександру Регулі 22. Він уже командир катера «Кременчуг». 4 роки тому він був одним з курсантів, які виконали український гімн під час підняття російського прапора у Севастополі. Ми покажемо, що ми браття козацького дрону. Ці катери покладаються в функції – це охорона пункту базування в морі, також сприяння прикордонним силам, допомога при висадці десанту, тобто на ураження різного виду берегових цілей. Основою майбутнього москітного флоту мають стати ракетні катери «Лань». Перший з них почнуть будувати цього року. Військовий експерт Володимир Самось розповідає, такі катери будуть ефективними, якщо Україні вдасться для них розробити озброєння. Наприклад, 8 мільярдів гривень вартує один корвет. За ці гроші можна, наприклад, якщо зробити там 5, 6, 7, 8 ланій, то я думаю, що ці кораблі виконують набагато більший обсяг завдань, якщо зважати на один чи два корвети. Ключовим аспектом залишається, чи зможе Україна зробити свою протикорабельну ракету крилату. Таку ракету вже випробовують. У січні цього року секретар РНБО на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував кадри перших випробувань крилатої ракети «Нептун». Її дальність – 300 кілометрів. На відео – наземний комплекс. Однак такими ракетами можна озброїти і кораблі. Перед нашими конструкторами і виробниками поставлено завдання
розробити не тільки наземні комплекси крилатих ракет, але і комплекси крилатих ракет як повітряного, так і морського базування. Крилата ракета вироблена виключно на українських підприємствах. Найпотужнішою зброєю на морі стануть українські корвети. У листопаді минулого року Кабмін відновив програму їхнього будівництва, яка почалася ще за Януковича, а потім була заморожена. На неї виділять 31 мільярд гривень. Перший такий корвет «Володимир Великий» планують спустити на воду у 19-му. Корпус його на 80% зроблений. Додаткове обладнання, якщо сумарно брати, то порядка 30%. Є угоди з імпортерами стосовно подачі обладнання. Наступні три корвети будуватимуть щонайменше 10 років. Це за умови, що фінансування не скоротять і все йтиме за планом. Однак гроші виділили лише на будівництво самих кораблів. А от про інфраструктуру для них у програмі жодного слова, розповідають експерти. А що таке система базування? Це коли корабель прийшов у базу, він виключає все, що в нього є, підключається до берега і отримує туди електроенергію, воду і таке інше. А коли нема цієї системи, він стоїть на рейді, і генератор крутить, ресурс випрацьовує. А коли ресурс випрацьовує, це треба ремонтувати. Щороку на озброєння всіх видів військ виділяють близько мільярда доларів, кажуть фахівці. Це враховуючи і сухопутні війська, і авіацію. Тому плани ВМС називають амбітними. Назар Ситник, Микита Ісайко, Володимир Паутов, Крим Реалії.